Що ж за день такий, а? Робочий. Робочий день. Як їхати на машині, коли монітор не загорається? Чуєш, може штовхнеш? Давай. Давай. А це не м'яч. Але крутиться. Привіт, друзі! Сьогодні відео буде про отвори для вхідних комунікацій в будівлю. Поїхали. Зараз йдемо дивитися, як обідає Миколаївич. А робота? Кажуть, у нього це якось по-особливому відбувається. Того і називається обід. Яка робота? А при чому тут робота? А що ви тут робите? Технологічні, так. Зверху вниз? Ну так. Я щось уявляв собі це по-іншому, от, наприклад, як ота. Там вон там. Або тут. Вот, тут там уже було. А вони тут замазані всі. Це як? Це знову треба буде робити. Це прекрасно. Ми вирізали прийоми, а вони такі, що це сплошну, це різали. Оце ми молодці. А? Тоді вони то палубку робили тут металічну. Ми спочатку вирізали прямокутник, вони вибрали всю землю, поставили металеву таку опалубку. Зараз ми виконуємо отвори вниз, а там підвал, так? Да? Оце воно, отак все це і виглядає. Вхідний кабель. Перерізаний, правда. Такі кабеля заходять в електрощитову великого будинку. Щоб ви розуміли, ну от коли ми в квартирі чи в будинку бачимо кабель, то він тоньше пальця. А коли кабель заходить в будинок, то він має бути отакий. Боже, який запис. Ну от така будівля буде запітана отакими кабелями. У нас виходить 2 місця по 32 отвора. Це як мінімум 32 кабеля буде проходити. Цікаво. Миколаївич, який час буріння одного отвору? Час буріння, Олегович, буває 5 минут, а вчора то там попалося, то представляєте, це близняться 4 штуки і якраз було місяць на всіх 4. Що ж випив? Ну то минут 20 чи 5. 20 хвилин. Да. Час буріння отвору, каже Миколаївич, від 5 до 20 хвилин або більше. Ну, ми перевіримо. Давайте по отворам. Значить, там підвал. І для того, щоб керни не літали через ці 3 метри, тут генпідрядник виставив щит опалубочний і підпер його стійкою. Тому всі наші керни зупиняються на фанері і потім хлопці їх дістають і складають поруч. Тут у нас 32 отвори. Як ви бачите, 4 місця по 8 отворів і так само 32 отвори. Тобто у нас на одному п'ятачку 64 отвори. В принципі, ми можемо в таких умовах перевірити ресурс і швидкість будь-якої коронки, будь-якого сегменту. І якщо вам цікаво, наприклад, з якою швидкістю бурить той чи інший сегмент або коронка, пишіть обов'язково в коментарях. Там, де буде більше всього запитів, ми знімемо такий тест-драйв. Друзі, а ви там завжди пишете в коментарях, що ручні насоси це не серйозно. Вже давно є бачки з електроприводом на акумуляторі. Ну ця хрінь не працює сьогодні. І все. Весь процес зупиняється. Тому хлопці зараз будуть щось зі шлангом робити. Не знаю, що вони будуть робити, він просто замерз цей шланг. Ну так, трошки мінус. Друзі, 5 хвилин розслідувань і виявляється,
що оці супербачки, які ви нам рекомендували і казали, що ми, вибачте, лохи, роками працюємо в Хілті, дорогезними бачками ручними, якими вже ніхто 10 років не працює. Третій бачок зламався за рік. 3 бачка відпрацювали рівно 1 рік, і деякий з бачків відпрацював 1 рік і 1 місяць. Ну, тобто в середньому можна сказати, що термін життя одного бачка, який коштує 1000 з копійками гривень, 1 рік. Термін життя бачка Хілті, який коштує 6000 гривень, ну мінімум 6 років. І тут питання в тому, що, як би вам це сказати, трошки неприємно, коли бачок просто перестає робити, і ти з ним нічого не можеш зробити. Все, його можна викинути. А з Хілті, ну, Хілті не може зламатися просто так, там зношується просто фізично шток, якщо його не змазувати. І якщо цей шток змазувати, то він працює ще довше, ніж 6 років. І там сама поломка, вона не може виникнути несподівано. Він просто починає все гірше помпа працювати і все гірше дає тиск цей бачок. Але це прогнозована поломка, а тут це просто і все. Я пропоную в бачок просто налити води, поставити його десь от сюди і самотеком, щоб вода бігла прямо на коронку. Іншого виходу у нас немає. Відпрацьовуємо схему. Наливаємо воду, ставимо зверху на станину і пускаємо воду самотеком. Серега, давай спочатку засверлимося. Бери доску. Яка у нас задача? Ми хочемо поміряти зараз швидкість буріння. Коронка у нас АДТС, але сегмент у нас Хілті, універсальний. ПУ, здається, він називається. Просто універсальний сегмент для середнього там залізобетону. Це не преміум сегмент, просто універсальний. П'ять хвилин 4 секунди і секунд 5 точно я втратив. На тому, що це ненормально насправді. Дивіться. Показую фокус-покус. Оп. Ти знаєш, що я думаю? Що треба болта просто в карман. Іноді через цей болт іде вода. Вона подається на коронку через подовжувач. І іноді відбувається такий момент, що розриває цей болт. І випадає просто патрон. І якщо ти буриш зверху вниз, то це вже проблемка. По тій причині, що патрон не зажатий. І буде постійно випадати. На шліцах він гуляє, буде розбивати шліци. І нам сьогодні потрібно купити такий новий болт. І вкрутити його. І висверлити залишки там. Мені здається, що це вироботок. Хоча треба побачити новий вал, тоді буде зрозуміло. Може це таке. Ні, це все-таки заводська, ця проточка. Ну ти ж розумієш, що ти не можеш його вверх потягнути. Ну, я так, в принципі, тут нема потреби його тягнути. Щоб не розбивало так. Ну ось воно починає гризти бокову, бачиш? Угу. Накльоп, типу. Воно не повинно їх гризти. А тут просто кусок різьби залишився. Хлопці, ми поки працюємо, звичайно, але дивіться, що відбулося. За 20 хвилин роботи зламався цей болт і перестав працювати цей бачок. До обіду було все добре. І патрон був на місці, і бачок працював. Вийти можна з будь-якої ситуації. І ми так і виходимо. Тільки що зробив магічний дзвінок Анатолійовичу, і Анатолійович привезе зараз або новий болт, приїде з екстрактором, викрутить той, або новий мотор інший. Тут немає значення, тут можна бурити і ДД-200, і ДД-250, це не так важливо на цих діаметрах.
Все одно швидкість буріння, ви самі бачите, 5 хвилин. Так що працюємо. Хочеться поміряти чистий час буріння отвору. Чому я кажу чистий? Тому що попередній отвір, який в нас зайняв 5 хвилин 4 секунди, ми бурили з невеликим нахльостом на попередній отвір. І там вода в нас тікала. Тобто охолодження нормального сегменту не було. А зараз ми просто окремо змістились і буримо цей отвір вже з нуля. Тому зараз буде максимально правильний статистичний замір. Поки Миколаївич там страждає, я думаю, що він зачепив свій черговий напівмісяць. Не перший, не останній, ні за сьогодні, ні взагалі. Приходить в голову така думка, що ми приїхали знімати одну тему, а по факту знімаємо якесь аварійне буріння отворів. Коли патрон відвалюється, бо болт хруснув, коли бачок не працює, бо насос не качає. Ну таке. Але ж робота продовжується. Так, звичайно, наша робота продовжується, не дивлячись ні на що. Миколаївич, ну я не знаю, вже 17 хвилин, а отвір ще не пробурений. Як так-то? А ми, якщо кажу, що так, ми застряли. Ви застрягли? Давай, я підтягну. Господи. А перед цим отвір пробурив за 5 хвилин і навіть просто виплюнув і не помітив. Ти знаєш, як я хотів назвати цю серію? Не буду казати. Я знаю, як назвати. Відсмоктав і пробурив. Але тепер по факту виходить, що відсмоктав і не пробурив. І смоктати треба на один отвір стільки разів, що вже просто смокталка може зламати. І виходить, що ми, мабуть, цю серію назвемо трошки по-іншому. Звичайний робочий день оператора бурового станка. Отак. Миколаївич фінішував. Ну дивіться, 21 хвилина. Це грязний час буріння, бо таймер я не відключав. І виходить, що в реальному житті один отвір може буритися 5 хвилин, а другий отвір може буритися 21 хвилину. Спрогнозувати це, давайте дістанемо керн, подивимось, що там всередині. Я думаю, що буде відповідь на питання, чого так довго. О, а ось і відповідь на наше питання. От такий напівмісяць. Один. Його достатньо для того, щоб час буріння збільшився на 5-10 хвилин легко. І плюс на ньому починає підклинювати коронка, а в нашому випадку, як ви знаєте, болтик у нас давно вже хруснув. І з патроном не прикрученим все це викликає певні складнощі. На цьому закінчуємо наш сьогоднішній експеримент. Від вас чекаємо заявок на тестування конкретного типу коронок або сегменту. Дякую за перегляд. Чао!